Павло Грот, президент Світового конгресу українців. Вітаємо, пане Павло, ради бачити. Вітаю, дякую. Давайте ми спробуємо з вами поговорити про таку нагальну тему, як от реальна можливість засудження російських військових злочинців за ті дії, які вони вже здійснили. Мені здається, ще здійснять, на жаль, на українській землі. Наскільки цей юридичний механізм може бути вибудований в умовах, коли ми говоримо про ядерну державу? Вже вибудовується, і якраз делегація Світового конгресу українців брала участь в Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй в цьому минулому тижні, де ми якраз це питання обговорювали з ключовими і лідерами, і також впливовими неурядовими організаціями щодо цього питання. Ми, очевидно, це коригували разом із українською владою, з Міністерством закордонних справ, щоб зрозуміти, які головні питання. Головні питання тепер є, що треба, щоб Об'єднані Нації сформували міжнародний трибунал. Це є додатково до Міжнародного кримінального суду. Це має бути одне і друге, бо є обмежені можливості для Міжнародного суду. Це щодо воєнних злочинів. Друге, щодо судових процесів. Ми працюємо з західними країнами, щоб вони прийняли закони, які дозволяють конфіскувати заморожені російські активи по світу. Як ми знаємо, що є заморожені, але тепер їх треба конфіскувати. І лише тільки одна Канада прийняла такий закон, і важливо, щоб другі країни, щоб ми могли ті гроші вже брати і використовувати до розбудови України. Світовий конгрес закликав Генасамблею ООН створити міжнародний трибунал воєнних злочинів, про що от ви щойно розказали трохи детальніше. Але розкажіть, ви, як людина, яка спілкується з багатьма іноземними політиками, Захід розуміє, що досить складно досягти справедливого рішення, наприклад, у випадку з Оленівкою, коли вона розташована на окупованій території, і коли міжнародних спостерігачів туди не допускають, а коли допускають, то Росія малює таку картинку, яка вигідна тільки їй. Ну, перше, я вважаю, що ми не за того відвоюємо ці території і можемо цей процес розпочати. Але все ж таки ми бачимо, як і Сумі, як і Бучі, та й інших місцях в Україні, які вже є сьогодні дослідження про ці воєнні злочини. Ми бачимо, що вже міжнародні організації працюють, щоб збирати освідчення, і вже цей процес почався. Тобто збирання інформації, збирання доказів вже почалися. І світ розуміє, що потрібно, щоб такий трибунал був сформований і почав тепер працювати. Не через кілька років, але сьогодні почав працювати. Бо це один спосіб додатковий, який дасть росіян, як кажуть, дуже холодний меседж, що світ не буде терпіти таких злочинів. І тепер тільки питання є, чи це буде Об'єднані Нації, чи це буде Рада Європи, чи це буде Європейський Союз, хто буде входити в цей трибунал, це є тепер питання. І тому ми дуже сильно працюємо з Об'єднаними Націями, з спеціальностями країнами, де вони так більш помірково ставляться до цього питання. Це Африка, Південна Америка, Азія. Якраз там ми фокусуємо нашу роботу, увагу. І, власне, триває 77-ма сесія Генасамблеї ООН. Одна з тем, власне, війна в Україні. Багато заяв було з цього приводу. Більшість країн об'єдналися в засудженні Росії. Держсекретар США Ентоні Блінкен звинуватив Путіна в руйнуванні світового порядку. Шарль Мішель, президент Європейської ради, навіть закликав ООН призупинити членство Росії в Раді безпеки. Адже насправді це для Кремля є таким захистом своєї присутності в Україні. Чи можливо насправді позбавити Росії такої можливості? І наскільки реально призупинити членство Росії в Раді безпеки? Я думаю, що принайменше треба призупинити її право до вето, як не повністю її виключити. Це мусить бути дуже серйозний тиск з усіх сторін. І ми бачимо, що багато кажуть, що це є неможливо. Але ми бачимо, що за останні 6 місяців багато, що всі казали, неможливо, і сталося. Тому ми мусимо далі це просувати. І нам дуже треба підсилити знову ті країни, які озвучували Африку, Південну Америку, Азію, щоб вони до цього долучилися.
І тому цей візит, який збирається міністр закордонних справ Кулеба брати до Африки, є дуже важливим. І дуже важливо, щоб ми сильно попрацювали на тих країнах, щоб були ці голоси, щоб дійсно Росію виключити від Ради безпеки. Міністр закордонних справ Росії Лавров також таки виступав на засіданні, заявив, що країни Заходу стають для Росії стороною конфлікту, якщо вони підтримують Україну. Чому, на вашу думку, Росію таки допустили до Генасамблеї ООН? І Штати ж намагалися там щось придумати, там не дати їм дозволу на в'їзд або що? Чому таки допустили? І як, власне, якою реакція була інших країн на такі заяви Лаврова? Ну, я думаю, що цілий світ, як ви бачите, як голосували навіть дати дозвіл президентові, щоб віртуально виступити наперед Генеральної асамблеї, що ми бачимо, є більше як 100 країн за, а 7 країн проти. Ми бачимо, що вже зрозумілося, що Генеральна асамблея Об'єднаних Націй стоїть за Україною. Питання є, як далеко вони готові піти. І це найголовніше наше завдання сьогодні, і щоб переконувати ці країни, країни за країною, щоб вони захистили. Бо це є порушення самого статуту Об'єднаних Націй, це що Росія робить. І дуже важливо також, щоб це не створилося на світ Захід проти всіх інших. І це якраз Росія старається зробити, старається це створити як конфлікт з Сполученими Штатами, Заходом, і тому вони стараються це використовувати знову в Африці, в Азії і Південній Америці. І важливо, щоб ми, як світове українство, щоб ми, як українці світу, працювали в тих країнах, умовах, яких громадяни розуміють. В Португалії по-португальськи, в Бразилії по-португальськи, в Аргентині по-іспанськи і так далі, і так далі. І це є просто процес, який ми мусимо швидко завести, але треба зрозуміти, що громадяни тих країн мусять зрозуміти перше, що відбувається, щоб ми подолали цю російську дезінформацію, яка дуже сильно працює в тих країнах, які я озвучив. І ми мусимо просто над тим попрацювати, щоб країни стали сильніші у захисті України. Ну, та давайте тут спробуємо все ж таки розуміти, що може зробити той діаспора. Дійсно, як вона може допомогти Україні, як вона образ цієї війни може надати тим країнам, які, можливо, зараз не так сильно зацікавлені в тому, щоб усвідомити військову небезпеку. Це відбувається і в кожній країні. І це дуже важливо, щоб розказати у не тільки умовах, але в мислення тих людей, як вони мають зрозуміти цю війну Росії проти України. Бо вони не розуміють, як то так, що інша країна може напасти на другу. Це щось Україна щось провинила. Ні, ми мусимо розказувати, скажімо, Африці в словах колонізації. Що це є просто російський імперіалізм. Бо вони це розуміють, вони це жили сотки років під чи французьким, чи під великобританським колоніалізмом. І знову такими словами, щоб вони почули. Але це є також складно, бо, наприклад, багатьох, скажімо, середземних країн, там Дубаю чи в Сингапур, дуже складно навіть і виходити на вулицю. Дуже часто навіть і переслідують наших українських активістів в тих країнах. І ми, як світове українство, стоїмо за ними, але вони мусять до таких політичних питань підходити дуже обережно. Але важливо, щоб ми говорили меседжі і працювали із медією, із політиками, із неурядовими організаціями, які можуть долучитися до цього і говорити цю правду. І дійсно є дуже багато друзів України всюди по світі. Ми просто мусимо їх ангажувати і воювати проти цієї дезінформації російської. Це є якраз одне з наших головних пріоритетів у діаспорі. Головне, я б скажу, пріоритети слідуючі. Перше, це є зброя. Друге, економічна підтримка. І третє, це санкції. І очевидно, війна проти російської дезінформації у всіх тих питаннях входить. Пане Павло, от хочеться запитати у вас, от якраз на тлі цієї мобілізації російської, про яку ми говорили сьогодні всю програму. У Росії все ж таки проживає майже 2 мільйони етнічних українців. І от дуже, дуже важко зараз оцінити ситуацію, яка з ними пов'язана.
От, на вашу думку, вже розгромлені українські організації Росії. Що можна робити, коли етнічних українців фактично мобілізують воювати проти України? Це ж теж частина ось цієї політики, вона відбувається. І особливо, коли мова йде про якісь давні регіони, заселені українцями, там Зелений Клин, там теж демобілізація повним ходом. Що з цим можна зробити? Я не знаю, чи можна, але просто я хотів обмінятися думками. Це питання дуже-дуже складне, і ми вже воюємо проти цього, я би сказав, етноциду, який відбувається в Росії проти українців. Вже, ну, із 14-го року воно стало дуже загострене, але воно все існувало. Сьогодні ми бачимо, що, ну, навіть до війни всі українські організації в Росії були зліквідовані. Всі наші активісти, які були складові частини Світового конгресу українців, були погрожені. Багато з них мусили виїхати з Росії, і це є дуже-дуже складно. І ми бачимо, що це, на превеликий жаль, нашій історії, наші вороги використовували нас проти другого. Чи це Червона армія, чи це в інших ситуаціях, де, на превеликий жаль, ми воювали один проти другого. Але важливо зрозуміти, щоб наші знаходили способи, щоб до тої мобілізації не входити. Знаєш, це легко говорити, але дуже важливо меседж для наших українців, які живуть за цією залізною куртиною в Росії, щоб вони робили все можливе, щоб, перш за все, триматися українцями, щоб не датися впасти в той зомбійський полон, щоб і не подаватися до мобілізації. Дякуємо. У нас на зв'язку був президент Світового конгресу українців Павло Грот. Дякуємо вам, пане Павло. Бажаємо успішної роботи для підтримки України.